Ну що ж, друзі, доброго ранку, ми повернулися і, власне, от ми вже з Іриною тут такі романтично-музично налаштовані, і зараз ви зрозумієте чому. Так, адже до нас сьогодні завітала дівчина, яка володіє прекрасною мовою, мовою музики. Це Ліана Прицька, скрипалька. Доброго ранку вам. Доброго ранку. От, знаєте, ми вже тут поза ефіром трошки послухали, я думаю, що наші глядачі ще обов'язково будуть мати змогу це все послухати. Трохи нам, будь ласка, розкажіть, от у вас електроскрипка. Коли ви взагалі почали займатися скрипкою? Бо мені здається, все ж таки, щоб навчитися грати на такій, треба почати із класичної. Так, звичайно. Звичайно, треба починати із класичної скрипки, акустичної скрипки. Почала я займатися на скрипці в 8 років. Мої батьки мене привели до музичної школи, мала там прекрасного педагога Рибу Терезію Миколаївну, якій дуже вдячна за її любов і це, як вона мені донесла до мене мову музики, любов до інструменту. Дуже їй безмежно вдячна. Далі в мене були роки прекрасні навчання в музичному училищі, музичній академії. В музичній академії я вчилась на заочній формі, тому після музичного училища мала змогу піти працювати. І пішла працювати до нас в музичну школу, в Мукачівську музичну школу номер 1 імені Степана Мартона, де й зараз працюю. Паралельно займаюся педагогічною і виконавською діяльністю. Скрипка не набридає. Ні, не набридає. Тобто це, можна сказати, і робота, і хобі, і так, десь відпочинок. Так. Я не знаю, чи я б так змогла, хоча зрештою ми щойно послухали, і я зрозуміла, що змогла б. Можливо, трошки нам розкажіть, чи є різниця між грою ось на такій скрипці і на класичній? Чесно кажучи, я теж коли спробувала на електроскрипці, думала, чи є, чи буде мені складно, як звучання. На самом ділі різниці немає. Є тільки різниця в тому, що цей інструмент треба підключити, потрібні технічні різні прилади, радіосистему, колонки, щоб інструмент зазвучав. Так як акустична скрипка, вона без підключення звучить, а електроскрипка повинна підключатись. І ви так, з такою любов'ю її тримаєте? Моє. Ось хотіла би ще таке запитання задати вам. Дивіться, як на мене, то найсприятливіший час для опанування цього інструменту – це дитинство. А ось в дорослому віці чи можна опанувати скрипку і взагалі що для цього потрібно? Звичайно, в першу чергу потрібні музичні здібності. Слух – це саме перше, що потрібно. І ручки з того місця, чого немає у мене. Хорошого вчителя, напевно. Так, хорошого вчителя, музичний слух. І можна пробувати. Звичайно, з дітками починати набагато легше, так як вони є пластичніші, в них м'ягесенькі ручки, податливі. В нас ми вже дорослі сформовані і досить важко. До мене приходили, чесно кажучи, пробувати вчитися в дорослому віці, 20-25. Ну, якісь навики можна на інструменті навчити, але все ж таки професійного, мені здається, що ні. Мені здається. Ну, для душі все ж таки є можливість. Так, звичайно. Будь ласка. Ось у вас є донечка, маленька Соломійка. Ви бачите в неї ось такі задатки вже музичні? Можливо, теж вже спрямовуєте її в це русло музичне? Звичайно, бачу. Вона в свої, ще неповних 3 роки, дуже гарно співає, дуже гарно, вона чудово вже розмовляє. І все це я пов'язую з впливом музики. Так як цілу вагітність я грала на інструменті до останнього я грала на інструменті, і вона весь час була в музиці. Далі я продовжувала включати, звичайно, класичну музику вдома і грати. Повноцінно почала я займатися вже вдома біля неї, коли їй було піврочку. Я купила 2 роки тому от цей чудо-інструмент. І почала займатися по 2 годинки. І Соломійка бігала біля мене, гралася. Ну, спочатку повзала, потім бігала, гралася і слухала мою музику. І вона дуже любить музику. Я, звичайно, хочу вже в 3 роки почати з нею займатися. Думаю, що їй сподобається. Коли я запитую Соломійка, ти на якому інструменті хочеш грати? Вона відповідає на скрипочці. Прекрасно. Можливо, піде по маминим стопам. Ну так, можливо. Ми тут поза ефіром трохи поговорили про те, що от хто яких визначних скрипалів знає, і ви назвали одне ім'я. У нас практично вся студія знає Ванесу Мей. Ви додали от ще одне ім'я, нам, можливо, десь незнайоме. І от озвучте його ще раз, і от чим визначна ця людина, тобто як часто, і взагалі, чи треба людям мати от у такій сфері
сфері на когось рівнятися. Звичайно, звичайно, треба скрипалів. І в нас в Україні дуже багато талановитих, чудових скрипалів, на яких я рівняюся, яких переслуховую, часто їхні записи. Закордонні скрипалі – це Девід Гарет. Да, навіть дуже, я про нього чула. Дуже-дуже відомий скрипаль Лінсен Стірлінг. Дівчина, яка поєднує з хореографією гру на скрипці. І це в неї дуже-дуже виходить класно. Це все на високому професійному рівні. Звичайно, вони всі професійні музиканти. Тому є на кого рівнятися, є до чого рости. Все попереду. І... Наскільки гра, взагалі, майстерність скрипаля залежить від скрипки? Бо я, наприклад, знаю, що їх виготовляли з різних матеріалів. Тобто, фактично, в кожної є своє звучання. Чи погоджуєтеся з цим? Так, все залежить. Акустична скрипка залежить від деревини, з якої вона виготовлена. Тому це дуже-дуже впливає, як це дерево було вистояне, в яких умовах, все. Звичайно, струни. Ну і ручки, якими ми володіємо. Я зрозуміла. От наскільки важко десь перейти із класичної на електричну? Тобто я бачу, що в неї ніби форма збігається, але однаково трошечки от щось не те. Не те, що не те, от, ну, десь неповноцінність, а от і інакше, от зовсім. Ну, звучання, звичайно, я хотіла більш багатшого звучання, щоб не тільки сольна скрипка була, а ще записувати мінусовки, щоб звучання було інше трошки. Можна взагалі купити педаль, і тоді буде звучати скрипка, як подібно до гітари, чи там до якогось іншого інструменту. Це все можна, можна робити отакі різні речі, і буде все виходити. Ось, я, наскільки знаю, ваше коло діяльності не обмежується лише викладанням скрипки саме діткам. Ви ще граєте і на весільних церемоніях, і працюєте в декількох гуртах. Ось, щодо весільних церемоній, хотілося б дізнатися, чи є якісь певні твори, що стандартно замовляють, чи буває таке, що вам необхідно освоїти твір саме до цього весілля? Як ви до цього ставитесь? В принципі, ми досить часто підбираємо самі репертуар, власний наш музичний смак, але часто, в принципі, і замовляють. От зараз будемо мати виїзну церемонію, там, де конкретно був замовлений твір під вихід нареченої. А скільки часу потрібно, щоб його вивчити? Ну, приблизно. Ну, десь місяць, як зібратися, розписати партії всім чотирьом. І, ну, це для квартету. Для мене, то я можу це швидше зробити. Угу. Коли більший колектив, відповідно, потрібні репетиції і більше занять. А індивідуально це вже для кожного. А взагалі можете от якось відзначити, що тепер дедалі більше орієнтуюся десь на класичну музику, взагалі ось на такі замовлення, на такі весільні церемонії, взагалі на якісь такі події, де от хочеться чогось такого класичного? Ну, звичайно, ми починали досить давно. Іменно в сфері весільних церемоній починали ми це все з струнним квартетом. І зараз я співпрацюю з струнним квартетом вже більше 12 років. І за цей час було відіграно дуже багато виїзних церемоній. І не тільки в сфері весілля, а різних, в іншій сфері, різних концертів. От далі продовжуємо концерти в Чинадіївському замку, в замку Паланок. От ми туристів залучаємо. І от так само піднімаємо наше музичне мистецтво, нашого міста конкретно. Щодо участі ще в одному гурті, такий як Scream Inc., можете щось трошечки розповісти нам? Scream Inc. – це є рок-гурт наш український, київський, точніше, але частина хлопців вже живе в Польщі. Я була запрошена в якості оркестрантки в симфонічний оркестр і граємо дуже цікаву музику – музика Металіки. Незвично. Ось так, так. Музика, так, це є рок-музика. Минулому році в нас було досить багато гастролей. Це була Словакія, Польща, Австрія. Наступний рік так само планується, гастролі продовжується, гастрольний тур. Тому рада, що мене запросили в такий проект. Дуже цікаво, щось незвичне.
Я можу доповнити це все скрипта. Так, фактично, якось воно не в'яжеться, що до рок-музики може бути якийсь такий ніжний інструмент. Так, це отакі спільні концерти, рок-музика з симфонічним оркестром. Ось так воно поєднується. Новий досвід, нове амплуа. Вам подобається, я так розумію. Мені дуже подобається. А взагалі мені дуже подобається, коли якраз от дуже часто гурти роблять якісь такі концерти от в обробці симфонічного оркестру. От це неймовірно просто. Мали б такі концерти. Тому дуже-дуже-дуже це популярно. Ех, знаєте, я думаю, що наші глядачі просто сидять і кажуть, коли я вже нарешті буде музика. Так, тому ми попросимо саме наших режисерів все-все-все підготуватися, попросимо підготуватися і вас, і щось нам заграти. Зараз ми почуємо, як грає ця неймовірна скрипка, ну, звичайно, у руках вправного скрипаля. Thank you.
Ширан. Я думаю, якщо все ж таки це бачив, він буде вас шукати. Ліана Прицька, ми обов'язково дамо ваші контакти, якщо він звернеться. Це було неймовірно. Так, і справді прекрасно. Така довгоочікувана практична частина повністю виправдала наші сподівання, і думаю, ваші теж. Так що дякуємо. Дякуємо, що завітали. Ліана Прицька, скрипалька, сьогодні в нас завітала. Друзі, буквально за кілька хвилин ми повернемось, прощаємося лише з гостею. Дякуємо. До побачення.